Міжнародний день захисту прав споживачів журналісти Житомир.Інфо дізнавались, як повернути товар у магазин, якщо він не підійшов за розміром, був неякісним або пошкодженим. Протягом 14 днів після покупки людина може повернути або обміняти товар при умові, якщо він не використовувався. Повернути товар можна і без розрахункового документа. Для цього варто написати заяву про отримання копії товарного чека, в іншому випадку вимагати запис відеокамери. Людина повинна безпосередньо звернутися до суб'єкта підприємницької діяльності, в першу чергу, з письмовою вимогою. Якщо це не продовольча група, законом передбачено письмово. Раніше було визначено або в усній формі, на даний час краще письмово, тому що це буде підтвердження, або, скажімо, в даному випадку, може, якась певна доказ, що ви мали якісь правовідносини і був певне спілкування між суб'єктом і споживачем. Якщо немає розрахункового документа, ми радимо з цим споживачам, які до нас звертаються, які або втратили розрахунковий документ, або десь, скажімо так, прикріпили і не знайшли, щоб вони звертались також з письмовою вимогою. Якщо суб'єкт буде підтверджувати, що були праві відносини, тоді можна буде вчиняти певні дії відповідно до законодавства. Під час карантину збільшилася кількість покупок в інтернет-магазинах та скарг на них. Найчастіше фіксують звернення про невідповідність продукції. Аби уникнути проблем, фахівці рекомендують повністю оплачувати товар після його отримання або вимагати розрахунковий документ. Каже, у мене знайомий, це купівля кота в мішку, тому що не взагалі краще, якщо придбаєте продукцію, брати її на сайтах, які працюють не перший рік, які мають інформацію, які дають розрахунковий документ помімо оплати, скажімо так, якоїсь певної. Ну, і яким, скажімо, з якими можна налагодити якісь певні переписки, які спілкуються, йдуть на контакт. Тому що ну, є така, на жаль, тенденція, зараз частіше почали звертатись. Якщо брати на попередні роки, то було трошки менше. Якщо ви отримуєте продукцію на якомусь поштовому відділенні, краще її оглянути. Подивіться, чи працює вона, чи немає якихось певних дефектів. Якщо ви виявили якісь дефекти, краще скласти акт претензії на новій пошті, бою цього, і взагалі не отримувати цю посилку. Тому що, якщо немає інформації, в кого отримали, в загальному питання не вирішиться. А якщо навіть дане питання, що ви оформите цей акт, ну, бувають випадки, що не вирішується питання. Якщо ви замовляєте якусь продукцію в інтернет, обов'язково вимагайте, щоб у вас був розрахунковий документ, або товарний, або фіскальний чек, тому що більшість звернень, які на нас надходять на головне управління, мають такі тенденції, що споживачі не знають, у кого придбувають дану продукцію. По-перше, на сайті не розміщена ніяка інформація про суб'єкта, або якщо розміщена, то недостатня, тобто місце знаходження цього суб'єкта. І це велика проблематика, тому що для того, щоб нам вчинити якісь певні дії, людині потрібно, щоб він зазначив нам найменування і де суб'єкт знаходиться. Фахівці зазначають, що випадки, коли продавець погодився б обміняти товар після спливу 14 днів, є винятком з правил і трапляються доволі рідко. Варто зазначити, що не всі товари можна повернути. Це стосується лікарських препаратів, деяких засобів сангігієни, дитячих іграшок і товарів для новонароджених. Також тканин, постільної білизни, друкованих видань, дисків, інструментів для манікюру та ювелірних виробів. Якщо ж адміністрація магазину відмовляється повертати кошти чи обмінювати товар, звертайтесь до управління захисту споживачів Держпродспоживслужби. Якщо ви оплатили товар і він не надійшов, потрібно звернутися до поліції. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.